Вітаю вас в ефірі «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Упродовж січня практично усі постійні комісії облради розглянули проект бюджету 2013 року. В обласному державному архіві відкрили виставку, присвячену 94-й річниці проголошення акту злуки українських земель. Обережно на дорогах області ожеледиться. Сьогодні, 21 січня, Міжнародний день обіймів. До державного бюджету 2013 року внесуть зміни. Про це заявив президент України Віктор Янукович. За підсумками першого кварталу 2013 року до державного бюджету таки внесуть зміни. Про це Віктор Янукович заявив під час зустрічі з кандидатами на посаду голів райдержадміністрацій. Від майбутніх керівників президент чекає пропозицій до кошторису. Ми, як завжди, після першого кварталу будемо реально дивитись на бюджет, зробимо оцінки, прогнози і, скоріш за все, по ітогам першого кварталу бюджет буде переглянутий. Для реформування та модернізації країні потрібні фінансові ресурси та законодавчі зміни. Відтак, наголошує президент, всі гілки влади мають працювати згуртовано. Натомість за високу політизованість суспільства та боротьбу за владу Віктор Янукович вважає головними перешкодами, які стояли на шляху успішного проведення в Україні реформ. Нестабільна політична ситуація, вона не давала можливості практично всі роки незалежності починати і рухатись в напрямку реформ в нашій країні. Реформування, без якого досягти успіхів в розбудові країни неможливо. Модернізаційні зміни у різних галузях національної економіки пов'язані також з потребою підвищення конкурентоспроможності вітчизняної продукції на світових ринках під час крути. Адже Україна є державою, яка експортує 60% своїх товарів. Безумовно, той шлях, який ми обрали, модернізації нашої країни, він єдиний можливий шлях, який може принести успіх. Підняття рівня економіки і на її основі підняття рівня життя людей. Робота в напрямку створення умов, розвитку малого і середнього бізнесу, покращення інвестиційного клімату має тривати постійно. Це єдиний, за словами президента, правильний шлях, щоб підвищити рівень життя людей. Тепер до новин краю. Відбулося чергове засідання постійної комісії обласної ради з питань соціально-економічного розвитку, промислової політики, транспорту та зв'язку, інвестицій, підприємництва, зовнішньої економічної діяльності. Розглянули проект бюджету на 2013 рік. Перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський поінформував членів комісії про те, що упродовж січня практично усі постійні комісії обласної ради розглянули проект бюджету 2013. Більшість з них рекомендували обговорити це питання на наступному пленарному засіданні 45-ї сесії обласної ради. В січні місяці засіло у нас дуже багато комісій з питань розгляду бюджету на 2013 рік, і маємо, я зачитаю, які комісії вже прийняли рішення схвалити позитивне рішення, запропонувати розглянути бюджет 2013 року на сесії Тернопільської обласної ради. Це комісія з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи обласної ради, це, значить, комісія з питань агропромислового комплексу, з питань охорони навколишнього природнього середовища, з питань соціальної політики, праці, міграції, прав пенсіонерів, з питань освіти, науки, молодіжної політики, спорту, туризму, з питань охорони здоров'я, сім'ї, материнства, дитинства.
У нас в двох комісіях вони збиралися, не хватило кворуму. По одній людині вони це обіцяють доробити буквально в сесійний день. Представляючи в черговий раз проект обласного бюджету на 2013 рік, хочеться наголосити, що під час формування обласного бюджету на 2013 рік були враховані основні макроекономічні показники як розвитку держави, так і області на 2013 рік. Прогноз власних доходів на 2013 рік складає 297,7 мільйона гривень, це без урахування трансфертів з державного бюджету. При цьому по загальному фонду 241,7 мільйона гривень, по спеціальному 55,9 мільйона гривень. Основну питому вагу в доходах обласного бюджету займає податок з доходів фізичних осіб. Із 241 мільйона він складає 218 мільйонів гривень. Другий такий крупний платіж – це плата та збори за використання природних ресурсів 5,5 мільйонів. І третій крупний платіж – це 14,8 мільйона гривень за надання адміністративних послуг або, якщо простіше, за надання ліцензій на право торгівлі оптової та роздрібної торгівлі. Про свої бюджетні проблеми розповіли керівники комунальних установ. Зокрема, підготовку проєкту регіонального транспортно-логістичного кластеру на базі Тернопільського аеропорту. Обговорили можливості вирішення ряду проблем, які стосуються литовища. Аеропорт Тернопіль знаходиться ряд років в кризовому стані. Затверджена програма виведення з кризового стану та розвитку аеропорту Тернопіль на 2012-2013 роки в межах 8,5 мільйонів гривень. Попередня програма, яка була затверджена на 2010-2011 роки, недофінансована 4 мільйони, що не дало можливості вивести підприємство в нормальний економічний стан, відновити авіаційну діяльність. Забезпечувати самофінансування. Спеціалісти зазначають, нині у туризмі є багато проблем. І це не на рівні області, а України загалом. Немає чітко збудованої державної структури, яка б займалась розвитком цієї галузі. Немає належного фінансування. Туризму, аби забезпечити 100% навіть реалізацію заходів фінансово по діючій програмі, цього буде недостатньо, аби зробити оцей так званий туристичний прорив, якого дуже Тернопілля все-таки потребує. Це вже друга спроба провести засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, промислової політики, транспорту та зв'язку, інвестицій, підприємництва, зовнішньоекономічної діяльності. 17 січня члени комісії не прийшли на засідання. А 22 січня планують розпочати роботу постійної комісії з питань бюджету. З нагоди відзначення Дня Соборності та Свободи України, 22 січня в селищі міського типу Підволочиськ відбудуться урочисті заходи «Збруч ріка єднання». Свято розпочнеться з традиційної зустрічі делегацій Хмельницької та Тернопільської областей на мості через річку Збруч. Далі учасники урочистостей святковою колоною вирушать до центральної площі Підволочиська, де пройде святковий концерт і торговиця. Завершиться усе феєрверком. Тематичні виставки, експозиції, присвячені пам'ятним подіям історії УНР та ЗУНР, діятимуть впродовж січня в бібліотеках, музеях та архівах краю. І продовжуємо тему «Україна – один народ, одна держава». Під такою назвою відкрилася виставка з нагоди 94-ї річниці проголошення акту Злуки українських земель. Подробиці у сюжеті. Дана виставка розкриває славну сторінку українського державотворення та має на меті висвітлити передумови проголошення акту Злуки – історичне значення об'єднання українських земель у січні 1919 року, сприяти формуванню національної свідомості, гідності і патріотизму у відвідувачів архіву. Серед експонатів – універсал директорії про з'єднання всіх українських земель, спогади про День Злуки, опубліковані в журналах воєнного періоду та документи про святкування Злуки патріотичним українськими силами. Заслуговують уваги документи Тернопільського повітового комісаріату Української Народної Республіки про мобілізацію в українське військо, оголошення про амністію з нагоди Злуки українських земель. День Злуки – це не тільки день національного єднання, це день пам'яті про те, що кожен громадянин України повинен прикласти все, щоб більше не допустити того, щоб Україна не лише втратила свою державність,
діяльність, а була і роз'єднана. Тому, власне, традиційно Державний архів Тернопільської області щороку презентує напередодні такого вагомого свята нашої державності, презентує виставку «Україна – один народ, одна держава». На жаль, документи, які охоплюють період кінця 1918-го, початку 1919-х років, на зберіганні в Державному архіві області мало. Але публікації в пресі, зокрема, звернення Державного секретаріату ЗУНР до всіх громадян, опубліковане в газеті «Український голос» 3 грудня 1918 року та інші повідомлення, дають можливість ознайомитися з подіями тих років. Наша виставка складається з трьох розділів. Перший розділ виставки розповідає саме про події 19-го року. Вперше представлений на загальний огляд громадськості обіщик комісаріату міста Тернополя, в якому подано дати, коли в якому селі Тернопільської області фактично відбувалося зібрання військовослужбовців. У другому розділі нашої виставки представлені документи, які розповідають про період існування Західноукраїнської Народної Республіки. Зокрема, є численні списки колишніх офіцерів. І завершальним розділом нашої виставки це є документи, які вже були видані в пізніший час, в 30-40-ві роки. Зокрема, вперше в нас представлена коротка брошура, називається «У день української соборності», датована 1947 роком. Водохресна Купіль минулими вихідними приймала моржів. У крижаній воді купалися найзавзятіші тернополяни. Наші кореспонденти пірнути в ополонку таки не ризикнули, але поспілкувалися з тими, кому Купіль серед зими дає позитив і здоров'я. У парку Топільча в будь-яку погоду людно. Це місце в народі називають моржатником. Всюди приходять ті, хто веде здоровий спосіб життя. Чимало лікарів. Супер. Гарні враження. Я морж давно купаюся кожен день, вже більше 20 років. Ну, я веду взагалі здоровий спосіб життя. Раніше не хворів, добрий час сказати, а зараз тим більше. На вулиці 5 градусів нижче нуля. Це не зупинило новачка Ларису Різник наважитися зануритись у воду. Я перший раз сьогодні окунулася. Ну, чесно кажучи, я думала, що воно набагато якось так, знаєте, страшніше. Насправді, десь перебороти, отут забрати оцей пунктик, що це ну, десь якась проблема. Проблеми нема. Ти просто заходиш, пірнаєш. Ну, я не можу сказати, що мене зараз так тепло пробрало. Ще якийсь такий, ще трошки такий відчувається мандраж, ну холодно, але гарно. Справді то того вартувало. А чому так вирішили? Я взагалі вже 2 роки обливаюся зранку. Ну, якесь таке внутрішнє відчуття, що мені це потрібно. Дуже є багато в нашій голові є ці блоки, які ми створюємо. Бачите, мені колись розказували, що не можна купатися худим жінкам, тому що треба мати хоча б 55 кілограм, і я це прослухала, а потім раз думаю, чому я взагалі повинна слухати, хто мені щось розказує. Попробувала. От я, мені 46 років, я важу 46 кілограм, і я в ополонці тішуся. Заробітчанство за кордоном спричиняє не лише бажання краще жити, а й несприятливу атмосферу у сім'ях. А низький рівень самооцінки і високий рівень внутрішньої тривоги у чоловіків спонукає їх вдаватися до пікапу – мистецтва зваблювання. Це висновки з наукових робіт учнів Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Цьогоріч вони подивували своїх наставників темами досліджень. На захисті наукових робіт Малої академії наук побували наші кореспонденти. Деталі у наступному відеоматеріалі. Учні вибирають нестандартні теми, які представляють суспільний інтерес, кажуть педагоги. Їх цікавить молодіжний сленг, психологічні аспекти брехні, історія і фізика. Є роботи, в яких школярі порушують проблеми економічного розвитку області. В одній із робіт предметом для дослідження став роман Ліни Костенко «Записки сумасшедшого». Є робота, де хлопчик намагається досконалити фюзеляж вертольота. Є роботи, дуже багато робіт, власне, з психології цього річ, з історії. Роботи, які стосуються 3D-моделювання екскурсії по українській гімназії. Тобто повністю розроблена електронна версія такої екскурсії «Святослав
поправа. Ще я би про одну роботу все-таки сказав. Це робота із французької мови Катерина Скоренька. Вона цікава тим, що порівнюється стилістика політичних промов видатних французьких діячів Оланда і Ніколя Саркозі. Тема роботи Анни Флінте – італійський синдром у контексті сучасних реалій українського суспільства. Вона дослідила причини заробітчанства за кордоном. І це не лише гроші. У жителів Тернопільщини, Львівщини та Івано-Франківщини, крім низьких доходів, ще й важкий психологічний клімат у сім'ях. Деколи це є не тільки як через матеріальний стан, але через і психологічний. Вони можуть потерпати тут, на Україні, від, наприклад, від родини, насильства. Вони не бачать захищеності в світі. У них просто, ну, можливо, може починатися тут депресія, і вони таким чином хочуть втекти від неї. Дівчина розповіла, що цю тему обрала через те, що вона їй близька життєво. Разом із науковим керівником спілкувалася з людьми, які побували за кордоном. Ми спілкувалися з людьми, опитали за 4 місяці близько 27 людей і виявили, що, ну, причини їхнього виїзду за кордон не є тільки матеріальними, а ще й дуже багато впливали на них психологічні фактори. Все-таки переважають гроші, це десь приблизно 63%, ну, а 47% – це все-таки психологічні проблеми їхні. А Костянтин Грисюк вирішив дослідити, чому і які чоловіки вдаються до пікапу. Нині він набуває масовості, навіть практикують курси з пікапу, філософсько-практичного вчення зі зваблення жінок. Але, каже автор наукової роботи, у таких чоловіків низький рівень самооцінки і високий рівень внутрішньої тривоги. Дослідження пікап показали, що це орієнтується переважно особи чоловічої статі, починаючи з підліткового віку 14 і закінчуючи аж досить зрілим віком. Бувають випадки користування пікапу і осіб 40 і 45-річного віку. Саме жінки набагато менше використовують таку техніку, як пікап. Практично 90% тренінгів, які проводяться, це проводяться переважно для чоловіків. Теми, які учням до душі, найчастіше стають курсовими роботами, дипломними і навіть бувало дисертаціями. Старшокласники мають мотивацію перемагати у конкурсі. Це лише перші кроки до наукової кар'єри. Учні-переможці в конкурсі йдуть на обласний конкурс «Захист». За результатами конкурсу захисту обласного в минулому році учні-переможці були звільнені від державної підсумкової атестації з базової дисципліни. Далі були переможці всеукраїнського конкурсу, у нас були стипендіатами стипендії президента. Порядок захисту цьогоріч без особливих змін. Поки учні виконували контрольні, викладачі тернопільських вишів оцінювали їх наукові роботи. Лише одній учениці довелось захищати роботу через скайп. Старшокласницю здолала вітрянка. За 18 років у гімназії захистили понад 1050 наукових робіт старшокласників. Сьогодні на дорогах Тернопільщини спостерігається сильна ожеледиця. Причиною погоднього явища став дощ, який випав уночі. Як впоралася область із льодовиковим періодом – далі у сюжеті. Більшість тернополян залишили власний транспорт вдома, тому вранці на зупинках було людно. Водії, які наважилися сісти за кермо, їхали з перешкодами. Я сьогодні їхав від села, то 20-30 кілометрів. Неможливо їхати. Зад занос, у мене задок ведучий, то неможливо їхати. При тому, що у вас зимова резина? Зимова резина. На ковзанки перетворилися і тротуари міста. Тернополяни сьогодні пересувалися вкрай обережно. Особливо на ожеледицю скаржаться пенсіонери. Зараз неможливо пройти. Добре, що ще хто молодий і має більше сили і може пройти краще. А так ми дивіться, ковзаємося. Води по коліна, а сніг ніде. Відколи вже снігу немає, снігу ще не вивозять. На театральному майдані зустрічаємо працівників комунальної служби міста. Запевняють, працюють від 5-ї години ранку. Всю площу посипав, ще й сквер посипав, і нігде не видно того, що я сипав. Я не знаю, де воно ділося. Дощ пішов, і воно все далі зробилося льодом. Посипаю весь час, сиплю, і кінця нема. У тернопільській ДАІ зазначають, що надзвичайних ситуацій на дорогах області не виникало. Дорожні патрульні служби працюють у звичному режимі. Проте закликають і водіїв, і пішоходів бути особливо обережними. У зв'язку з зниженням температури на дорогах області може утворюватися ожеледиця, тому
чому, звертаючись до водіїв, хотілося б наголосити, під час руху транспортним засобом вибирати безпечну швидкість руху, не здійснювати різкого гальмування, чітко дотримуватись правил дорожнього руху для того, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод. Пішоходам бути обережними, дивитися, чи всі водії надають перевагу в русі, так як не завжди водій може зупинити свій транспортний засіб через слизьку проїзну частину. Служба автомобільних доріг області протягом цієї доби працює у посиленому режимі. На посипання доріг пішло 2,5 тонни солі. На протязі всієї доби техніка працювала на дорогах, але найбільш інтенсивно вона почала працювати, коли вже область накрито було дощом майже у всіх районах. Працювало 41 спіскорозкидачів, 26 навантажувачів по всій області. Однак цього транспорту, певно, що цієї кількості техніки в нас вистачає, щоб ми по нормативах закрили лише дороги державного значення. І до 6-ї години ми вже рух пустили по більшості маршрутів з Тернополя. До 8-ї години ми пустили рух вже по територіальним дорогам до всіх районних центрів. На даний час роботи продовжуються на дорогах місцевого значення. Перед виходом з дому під час ожеледиці потрібно підготувати взуття. Для цього прикріпіть на підбору шматок поролону або лейкопластеру. Натріть наждачним папером підошву чи прикріпіть його на підошву. Найкращими для ходьби у таку погоду є підошви з мікропористої чи іншої м'якої основи та взуття без великих підборів. Міжнародний день обіймів відзначають сьогодні. За традицією цього дня можна дружньо обіймати навіть незнайомих людей. Свято виникло 21 січня 1986 року у США у студентських колах. У цей день хлопці та дівчата обіймали один одного без жодного натяку на інтимність. Існує думка, під час дружніх обіймів люди обмінюються душевним теплом. Щоб підтвердити це, наші кореспонденти звернулися до психолога, запитували і тернополян. Існують і наукові обґрунтування корисності обіймів. Доброзичливі дотики підвищують імунітет, стимулюють центральну нервову систему, підвищують рівень гемоглобіну у крові, а також іншого гормону – окситоцину, що викликає доброзичливе ставлення до інших людей. З точки зору психології, обійми здатні підбадьорити і підтримати, налаштувати на душевний контакт. Обійми для дорослої людини теж дають відчуття комфорту, відчуття безпеки, відчуття захищеності, відчуття приналежності до когось, так? От, і медики, вчені, психологи говорять про те, що навіть дорослій людині в день потрібно не менше 7-8 обіймів, так, для повноцінного існування. Все-таки це і тілесний контакт, так? Тобто безпосередньо для тіла відчуття, так, і відповідно такий психологічний контакт. Щодо обіймів із малознайомими людьми, то одних вони розкомплексовують, допомагають подолати психологічний бар'єр, інших – навпаки, напружують, дратують. Не варто посягати на порушення дистанції і обіймати людину, якщо вона не приймає цих обіймів. Одній людині потрібно ближчий контакт, так, інша людина навпаки любить більшу таку дистанцію, і для неї комфортним буде саме той момент, коли до неї там наближаються не так близько. Так? От. Якщо людина постійно спілкується і ця дистанція для неї звужена, так, коли в неї немає власної зони комфорту, відповідно, вона буде потребувати самотності і спокою, можливо. Так? І навпаки, якщо людина полишена такого широкого спілкування, то навпаки вона потребуватиме близькості і близьких контактів. Існують дружні, любовні, ділові і навіть політичні обійми. Доведено, що обіймів потребують усі, а найбільше – діти. Дитина, яка приходить в світ, вона повинна от відчувати. Так? Для неї, по-перше, тіло для неї є джерелом інформації про світ. От. І найбільше труднощів потім у дорослому житті будуть мати дітки, яких не обіймали, яким не демонстрували таким чином свою любов. От, вони тоді і не вміють показати цю любов для інших і виростають, можливо, і жорстокими. Психологи радять, обійматися треба не менше 7-8 разів на день. Що думають про це тернополяни? Своїх рідних обнімаю кожен день. Зранку дітей обнімаю, цілую жінку і зранку, і прижимаюся і ночі. Тобто день обійми – це просто кожен день для мене. Вважаєте, скільки разів на день потрібно обійматися?
ну, це не залежить від кількості, залежить від тих почуттів, від якості обіймів. Пішла дружина на роботу сьогодні, я її обняв, сказав щасливої дороги. Сина теж обняв, поцілував. Так. І так щодня, так? Ну, буває, буває деколи, що і не так, ну, але стараємось. Як виявилося, усі, кого ми зустріли, люблять обійматися і залюбки виявляють емоції і почуття таким чином. Обійми потрібні, обіймами означає, що ти любиш одну людину, поважаєш. Стараюся так частіше, тому що приносить радість, задоволення. Добробут несе в сім'ї. Я сама вчителька, і от, говорячи з дітьми, діти люблять, щоб їх любили. Вони хочуть, щоб їх обнімали. А в нас щось так ведеться, що з дітьми треба поводитись строго, тому що якась така в нас, ну я знаю, думка про те, якщо дитину багато любити і все дозволяти, то дитина тоді буде нечемною. І, а в мене думка зовсім інша. Треба побільше любити. Прийшов Іван Предтеча, забрав свята на плечі, кажуть у народі. Так і є. Тільки вчора ми відзначили це свято, а сьогодні на театральному майдані Тернополя уже розбирають ялинку. Тож любителям новорічних та різдвяних свят доведеться чекати рік, щоб у центрі міста знову можна було помилуватися зеленою красунею. І хоч новорічні і різдвяні свята вже закінчилися, та хай у ваших серцях завжди живе свято. Гарного вам вечора і побачимось у наступних випусках «Вістей».